Вітаю в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» та радіо «Буковинська хвиля 100FM». Програма «Діалоги». Ми розпочинаємо наш прямий ефір. Мене звати Наталія Гатеш. І сьогодні у нас гостює секретар Чернівецької міської ради Василь Продан. Вітаю вас, пане Василю, в нашій студії. Доброго вечора. Ми анонсували наш прямий ефір 095-505-0100. Це телефон прямого зв'язку. Будь ласка, дзвоніть, ставте свої запитання гостю нашої програми. Також, якщо ви маєте аргументовані коментарі, також можете задзвонити. Нині ви зустрічалися з журналістами, ми вже розпочинаємо нашу розмову. Зустрічалися з журналістами і ви заявили про те, що готуєте проект рішення, навіть хочете його зареєструвати, про дострокове припинення повноважень Чернівецького міського голови Олексія Каспрука. То ви його вже зареєстрували? Так, я зареєстрував проєкт рішення про припинення повноважень міського голови. Цей сам проєкт я показував на прес-конференції, там особливо нічого такого немає неординарного. Звичайний проєкт рішення, так само звичайне рішення, яке вже приймалось і в Чернівецькій міській раді, і в інших міських радах. Зареєстровано було сьогодні, тому що для того, щоб це питання могло бути розглянуто на травневій сесії, його треба опублікувати за 20 робочих днів. Відповідно, сьогодні був останній день, коли можна було зробити публікацію цього проєкту рішення для того, щоб можна було розглянути це питання на травневій сесії. На попередній прес-конференції от ви також зустрічалися з медійниками і говорили про те, що травень – це пізно, квітень – самий раз. То ви місяць витримали паузу. Я так думаю, що це була стресова пауза для мера Чернівців. І от тільки тепер ви зареєстрували оцей проєкт рішення. Чому чекали місяць? Насправді не є настільки важливим це квітень чи травень, тому що міський голова працює в такому статусі вже 4 роки. І тому буде це на місяць раніше чи на місяць пізніше, не в цьому суть питання, а суть питання тільки в тому, чи справляється міський голова своєю роботою і наскільки комфортно проживати чернівчанам в місті. Наскільки ми бачимо, особливо останнім часом, десь стан доріг, стан взагалі життєдіяльності міста, він чітко показує, що міський голова не справляється зі своєю роботою. Тому я і зареєстрував цей проєкт рішення, тому що це саме питання вже назріло давно. І для того, щоб мати можливість це розглянути, я його зареєстрував. Це те, що я казав в березні, в квітні. А по ідеї, це міг зробити будь-який депутат Чернівецької міської ради, правильно? Чи от чому зважилися тільки ви на це? Наскільки я пам'ятаю, народний контроль також заявляв про те, що готовий, в принципі, голосувати за припинення повноважень. І ще деякі депутати. Проєкт рішення міг зареєструвати будь-який депутат, але мені здається, що все ж таки правильним це реєструвати секретарю міської ради, і десь члени найбільшої фракції в міській раді, хоча насправді великої різниці немає, хто зареєструє проєкт рішення. Взагалі, на вашу думку, дострокове припинення повноважень мера, воно є основним способом розв'язання політичної кризи в Чернівцях? Дивіться, на сьогодні ми пройшли екватор цієї каденції. Вже 2,5 роки цієї каденції міський голова є міським головою, а депутати є депутатами міської ради. І тому це достатній термін для того, щоб переконатись, що вже краще не буде. Тобто ми за цей термін по рівню комфортності, наприклад, якщо ми в 2012 році були найкращим містом України по рівню комфорту, то сьогодні ми найгірше місто по комфортності проживання. І пройти цей шлях буквально за 6 років, це треба так вміти, розумієте, від першого до останнього місця. Наступні які кроки? І чи який в нас шлях? Ще збільшувати відстань від останнього місця від передостаннього? Тобто у нас міський голова мав достатньо часу, щоб показати свою роботу. Якщо я пам'ятаю чітко, коли він тільки був рік міським головою, і люди казали, може там щось не виходить, але дайте йому час попрацювати. 4 роки – це достатній термін з
14-го року, з травня 14-го року, щоб переконатись, може ця людина працювати на користь міста чи не може? От для того, аби припинити якраз такі повноваження, необхідно 28 голосів депутатського корпусу. Чи є ці голоса? Дивіться, депутатський корпус буде визначатись. Звичайно, якщо депутати, ну, деякі будуть вважати, що їх все влаштовує, ну, значить, вони не будуть підтримувати цю відставку. Угу. Закон чітко передбачає, у випадку, якщо цю пропозицію підтримують дві третини депутатського корпусу, в нашому випадку 28 депутатів, тоді рішення буде прийнято. Але, ну, наскільки я бачу по настроям, ну, більшість, ну, абсолютна більшість депутатів не задоволена тим станом справ, які на сьогодні відбуваються в місті. Взагалі, за попередньої влади вам неодноразово закидали, що ви контролювали процеси у Чернівецькій міській раді. І, звісно, якщо припинить повноваження Олексію Коспроку, то також будуть до вас чимало запитань, що сценарій Федорука 2 ви таки втілили в життя. Дивіться, насправді не питання в тому, хто очолює місто, а в питання, наскільки це ефективно, наскільки це комфортно для чернівчан. Для чого ми обираємо міського голову? Для того, щоб організувати життя цієї громади, 260 тисяч чернівчан, якомога більше комфортнішим. Якщо ми бачимо, що з року в рік життя і комфорт проживання в місті стає все гірше і гірше, стан доріг погіршується, фасади, ви саме бачите, в якому стані, балкони валяться, сміття по всьому місту, бруд. Ну, куди ми йдемо? Ну, це правильний шлях? Ну, ми хочемо такого шляху. І якщо є людина, яку обрали керувати цим процесом, і вона призвела до таких результатів, ну, то, мабуть, треба цю людину, ну, міняти, треба припиняти повноваження. Тим більше, це не перший, наприклад, ну, всі прес-конференції, сесії міський голова постійно звинувачує депутатський корпус. Ну, це ж не перша каденція, з якою він працює. Попередні депутати йому так само не підходили. Ці депутати йому не підходять. Тобто, ну, слухаєш міського голову, ну, там, ну, всі шкідники працюють. Ну, це виявляється, що чернівчани проголосували за таких своїх представників. Це, по суті, звинувачувати чернівчан, що вони проголосували не за тих депутатів. Ну, звичайно ж, так не може бути, що один іде в ногу, а всі не в ногу. Тому мені здається, що це... Ну, нема чого більше чекати і очікувати, тому що, ну, краще, наскільки я відчуваю, ну, вже бути не може з таким керівництвом міста. Ну, дивіться, якщо припинять повноваження Олексія Коспрука, ви стаєте ВО, правильно? Ну, чи у вас немає таких амбіцій, ви зможете свої повноваження? Насправді, виконуючим обов'язки стає секретар міської ради. Якщо на цей момент, на момент припинення повноважень, я буду секретарем міської ради, то, звичайно, я тоді буду виконувати обов'язки міського голови. Ну, це ж не факт, може бути і інший депутат на той момент секретарем міської ради. Ну, зрозуміло. Наприклад, ми моделюємо ситуацію, ви виконувач обов'язків Чернівецького міського голови, так? То що зміните в Чернівцях? Бо ви кажете, що це погано, то погано, у нас тролейбусами проблема з громадським транспортом, проблема з водоканалами, з комунальними підприємствами, у нас дуже багато проблем, і вам не страшно за це все братися? Дивіться, ну, це ж не перша ситуація, тобто це страшно було робити перший раз, але досвід попередніх років показує, що якщо працювати спільно, якщо працювати, якщо на перше місце ставити комфорт чернівчан, і якщо є дійсно бажання це зробити, спільно працювати, то все вийде. В 12-му році, через рік після того, як припинили повноваження міському голові Федоруку попередньому, чернівці були найкращими по рівню комфорту серед всіх обласних центрів України. Тобто досвід є, розуміння є, як це робити, і ніяких тут заперечень з цього боку чи якихось інших моментів я не бачу. Окрім того, що ми з вами спілкуємося в студії, у нас також є діалог з телеглядачами і взагалі з слухачами Буковинської хвилі 100 FM. У нас є дзвінок. Будь ласка, говоріть, ми вас слухаємо. Алло. Алло, доброго вечора. Здравствуйте, я Щенков, вас беспокоит. Ну, во-первых, приятная информация, я надеюсь, для черновчан, а такие есть, это вообще Христос воскрес, это первое, второе. Мы, конечно же, желаем вам успехов в вашем поприще нелегким. Но меня больше интересует, сегодня была пресс-конференция для журналистов местной прессы. Очень вопросов вам задавал много один из журналистов, заслуженных, это Петр Кобелко.
Вы знаете, меня больше интересует, потому что мы более-менее еще не такие, ну, старые, да, по возрасту, но есть люди, которые особо требуют поддержки, это старшие люди, ветераны, в преддверии 9 мая. Вот какие у вас будут с депутатским корпусом, вы будете, что вы предлагать будете мэру, что, как их поддержать, хотя бы морально, потому что, вы знаете, в многих городах Украины с этой политикой они боятся 9 мая своими заслуженными орденами и медалями выйти на улицу. Это тоже проблема большая. То есть есть правоохранительные органы, чтобы они на Соборную площадь могли спокойно выйти. И как вы видите вообще проблему, возможно, с волонтерами поговорить, с общественными организациями, чтобы они убрали могилы, если у них уже не осталось, например, родственников. Пожалуйста. Гарно, дякую. Дякую вам за запитання. Давайте коротко відреагуємо на зауваження і запитання нашого глядача. Дивіться, насправді завдання любої влади підтримувати от таких три категорії населення. Це діти, це люди з особливими потребами і це люди похилого віку. Звичайно, саме по відношенню влади до людей похилого віку і визначається рівень суспільства. Ну, беззаперечно, що цим людям треба допомагати. Ну, особисто до мене звертались представники таких організацій. Ну, я їм допомагав, ну, не як депутат і не через рішення міської ради. Я їм, ну, допомагав особисто, ну, своїми коштами, які там не є депутатськими. Це те, що я можу для них зробити, щоб вони хоч якось могли це відсвяткувати. Щодо прибирання, от, наприклад, от також було запитання могил, звернутися до волонтерів. Наскільки я знаю, вже прибирають. Звичайно, прибирають. І, ну, це не тільки в цьому році, звичайно, прибирають. І треба цим людям забезпечити комфорт, ну, хоча б на ті свята, ну, які вони, для яких... ті свята, які вони вважають своїми святами. Не так багато залишилось їм років, і тому нехай, якщо вони вже вважаються святом, нехай вони його святкують, і не треба їм заважати. От щодо мого попереднього запитання, воно стосувалося, як ви зміните місто Чернівці. Ви кажете, що необхідна команда, яка би працювала в єдинстві. І в мене є запитання, будуть кадрові якісь зміни в департаментах, в управліннях Чернівецької міської ради? Кого залишите, а кого попросите? Дивіться, звичайно, людей на керівні посади призначати треба виключно за професійними якостями, незважаючи ні на які політичні квоти. І взагалі в місцевій міській раді не має бути жодної політики. Як тільки ми бачимо, що призначення йде за квотним принципом, ну, рахуйте, що все, успіху не буде в цій справі. Тому виключно відкриті конкурси, і тільки ті люди, які дійсно відповідають тому професійному рівню, який необхідний для цих посад, через відкритий конкурс. Ніяких інших переведенням, друзі, однопартійці, хтось попросив чи з Фейсбука, це в принципі бути не може. Ну і тільки спільна робота. Гасло «спільними зусиллями», ну це не просто гасло, це дуже великий зміст в цьому. І тому, якщо виходити на прес-конференцію, казати «спільними зусиллями», а потім казати, що всі вороги, ну який зміст взагалі в цьому гаслі? Саме спільними зусиллями, разом, тоді можна добиватись гарних результатів. То чи багато підуть? Чи багато попросите? Чиновників, керівників, департаментів, управлінь? Дивіться, все залежить від керівника, хто керує. Тобто міська рада – це 500 приблизно чиновників. Не дуже сильно вони змінились з 13-го року, з 14-го, так, з 12-го. Але ті самий колектив 500 чоловік, який працював в 12-му році, призводив до того, що життя в Чернівцях було найкомфортнішим, а сьогодні ми найгірші по комфортності проживання. Ну, це чітко вказує на те, що дуже важливо, хто їх очолює. Все йде від першої особи. А вже казати конкретно, по яким департаментам, де треба міняти людей, ну, я не думаю, що це питання сьогоднішнього дня.
Тобто ви готові братися от, за те, що у нас в місті твориться? Ви неодноразово заявляли, і взагалі люди говорять, що місто в такому стані дуже давно не було. І це я, правда. На моїй пам'яті, я чернівчанин, я тут народився, в такому стані місто не було ніколи. Але питання в тому, що неважливо, на посаді секретаря міської ради, чи депутат, чи просто чернівчанина, я зроблю все для того, щоб життя в цьому місті було якомога комфортніше і приємніше. Якщо, наприклад, розділити відповідальних, так, то, звичайно, що частина відповідальності – це бере на себе відповідальність депутатський корпус, і частина відповідальності повинен взяти на себе Чернівецький міський голова. Про саморозпуск Чернівецької міської ради загалом не думали, щоб всі пішли і потім прийшли усі на вибори. І знову прийшли. Дивіться, а що це поміняє по суті? Тобто, ми в такому стані живемо вже 4 роки. Наприклад, завтрашнього дня об'явили про перевибори, пішли на вибори. Ми ж бачимо соціологію. Співвідношення сил буде приблизно таке саме, як сьогодні. Тому для того, щоб у чернівчан була можливість обрати, їм треба побачити, як можна жити, працювати дійсно спільними зусиллями, коли всі працюють на одну мету, хоча б там 3-4 місяців, півроку. І для того, щоб чернівчани могли чітко зрозуміти, ми хочемо так, як було при Каспруку, чи ми хочемо якось інакше. Але коли нема вибору, коли нема з чим порівняти, то ми маємо такі приклади. Є багато країн, де президентами людей обирали на 20, 30, 40 років і голосувало з них по 90% населення, але це тільки з-за того, що не було вибору. Якби їм дали можливість подивитись якесь інше життя, тому так само тут треба показати, от є менеджмент і керівництво під головуванням Каспрука. А є ж і інші моменти. Тобто давайте подивимося хоча б 3-4 місяці, наскільки ви побачите, наскільки буде спокій в міській раді, наскільки все буде спокійно, без взаємних звинувачень і спільна робота на користь міста. І тоді давайте призначаємо вибори, наприклад, через 6 місяців. І для того, щоб дійсно можна було хоча б порівняти. Тому що на сьогоднішній день і порівняти нема з чим. Дякую. Я хочу нагадати глядачам і слухачам, що гість нашої програми – секретар Чернівецької міської ради. І також нагадую про номер телефона і про те, що ви можете подзвонити. Тож 095-505-0100. Дзвоніть, ставте свої запитання гостю нашої програми. І чи не кожного міста, чи не кожного тижня в Чернівцях взагалі нема світла або ж нема води? Щодо води, то взагалі питання дуже серйозне. Вона може днями, то й тижнями бити гейзером, і на це ніхто не звертатиме увагу. І у нас ями на дорогах, у нас жахливі зупинки громадського транспорту, і ще перевізники наступають. Як от ви бачите вирішення проблеми з перевізниками? Розпочнемо з них. Дивіться, от все, що ви називаєте, там проблема з перевізниками, такий жахливий стан доріг. Були ж міські голови і керівники міста і до Олексія Каспрука. Ніколи не було такої конфліктної ситуації, коли призначає міський голова ворогами всіх абсолютно. Члени виконавчого комітету, яких він всіх до одного особисто подавав. Тобто для нього зараз вороги. Депутати майже всіх фракцій, крім його Народного фронту, всі для нього вороги. Перевізники, вороги, не можна жити. Я розумію, якщо ти представник Народного фронту, може сама назва тебе спонукає всіх призначати ворогами, але це точно не на користь місту. 4 роки ти попрацював в такому режимі, може досить шукати ворогів в усіх чернівчанах, в тому числі і в перевізниках. З усіма людьми треба домовлятись, в тому числі і з перевізниками. Питання не так давно, 12-й рік. Так само ті ж перевізники, абсолютно ті самі по прізвищам перевізники, але все працювало як єдиний механізм, жодних збоїв, жодних якихось страйків. Це треба сісти і домовитись про спільні умови роботи, які маршрути. Маршрутна сітка – це власність міської ради. Чітко міська рада має виставити умови, які мають дотримуватись перевізники, але для цього треба сісти і домовлятися між собою. Ви зможете це зробити? Звичайно, дивіться, я кажу, є досвід, це ж не просто слова, є досвід з 2011 по 2014 рік.
І жодних проблем з перевізниками в цей час не існувало. Говоримо про воду. От мене от цікавить, коли чернівчани перестануть двічі платити водоканалу. Один раз за тариф, а другий раз за витоки, за збитки, за заборгованість перед Чернівці обленерго. Ну, це те саме питання, як і те ж саме по перевізникам. Ну, водоканал, він же не виник 3 роки назад, така структура. Йому багато років, і так само був 11-й рік, 12-й. Ну, ніколи такі шалені кошти не витрачались з міського бюджету на збитки цих комунальних підприємств. А держава не дотувала? Держава тоді не допомагала? На той момент не був економічно обґрунтований тариф. Тариф був занижений, відповідно, держава дотувала. На сьогоднішній день тариф є економічно обґрунтованим. І те, що ми другий раз доплачуємо, як ви кажете, то це за понаднормові витрати. Що значить понаднормові витрати? Коли є нормальний відсоток втрат, ну, умовно кажучи, до 30%, а у нас їх 70%. Ну, це ж не вода, яка пішла в землю. Насправді більшість – це просто крадіжки елементарні. З цим треба просто навести лад. І просто коли кажуть, що у нас 70% іде в воду, ну не може такого, в землю не може такого бути. Тому ми би тут давно жили на якомусь озері і давно мали вже піти на дно. Тому це чітко позиція менеджмента водоканалу. Можеш ти з цим справлятися чи не можеш? Що б ви змінили стосовно водоканалу? Що стосується водоканалу? Чітко треба облік води. Скільки зайшло, скільки прийшло і де втрачається ця вода. І крім того, треба, щоб відповідально відносились до своїх обов'язків ті люди, які є перевіряючими. Які, коли вони виходять на перевірку і знайшли зловживання, вони не мають, умовно кажучи, порішати з тією людиною, у якого знайшли зловживання, а припинити їх. Ну от і все. Таким чином облік на всіх проміжках шляхопроводу цього водопроводу і більше нічого особливо не треба. Наприклад, громадська організація «Центр реформ та розвитку» неодноразово заявляє про те, що необхідно оптимізувати апарат самого водоканалу і відповідно провести повний аудит. Ну, в тому числі, але якщо є бажання, ну якщо бажання немає, якщо є якісь кошти в бюджеті, які треба було би направити на лікарні, на садочки, школи, дороги і тротуари, на освітлення. А за рахунок цих коштів просто покриваються збитки. Коли приходить кінець місяця, водоканал каже, мені не вистачає 7 мільйонів. І все, депутатський корпус, виділяйте 7 мільйонів, або ми будемо відключати багатоповерхівки. Ну, такий шантаж з боку влади. І виходить, що ну, ви депутати не хочете виділити 7 мільйонів, ну, значить воду відключають, значить ви винні. Аж по суті це кошти, які мали піти на дороги і на будь-які інші цілі. Дякую, у нас є додзвонювач. Доброго дня, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло. Доброго дня. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка. Хочу записати, куди котиться місто? На вулиці Весна, місто розбите, брудне, облуплене якесь, завалене сміттям. Хочу запитати, що надалі чекає місто? Гарно дякую. У нас закупили техніку, в нас є комунальні підприємства, у нас є ЖРЕП, в нас є двірники. Але, знаєте, дуже абсурдно, коли, наприклад, дорога техніка, нею просто не вміють керувати, нею не вміють працювати. Оце, що було у нас на кільці на Героїв Майдану, коли хороша техніка, але здіймає піщану бурю, тому що вони не приладнали ще один механізм цікавий. Ну, чітко потрібні зміни. Ну, зміни не потрібно, зміни починати, наприклад, з двірника. Тобто не винний, не працівник водоканалу окремий, чи там двірник, чи будь-хто працівник ЖЕКа. Тобто, якщо нема розуміння у керівництва міста, то нічого на нижчих ланках ти не зробиш. Тобто, чи є людина, яка розуміє, як це все налагодити, або немає. Ну, саме тому десь, коли ну, чітко бачимо, ну все, ну вже ну, межа, ми дуже важливо не перейти ту межу,
за якою взагалі буде розвал системи ЖКХ в місті. А взагалі, ну, це хтось контролює, зрозуміло, двірник він підмітає, у нього є свої обов'язки. Але ж його ж мають контролювати, правильно? От, наприклад, що стосується з технікою, і чернівчани, буковинці неодноразово викладали це все в Фейсбук, і там легко перевірити, хто, наприклад, виконував ту чи іншу роботу, хто завинив, чому ж відповідальності немає. Якщо немає контролю, відповідно, відповідальності не буде. Ну, звичайно, все йде від відсутності відповідальності. Коли за те, що йдуть втрати бюджетних коштів, ніхто не несе покарання. Не знаю, пам'ятаєте історію піврічної давності, коли завод «Кварц» викуповував землю і за це мав передати міській раді колектор і приміщення 3000 квадратних метрів. Із-за неузгодженості двох керівників департаментів ДМБК і ДЖКХ ситуація прийшла до того, що просто цей водопровід і цей колектор не був переданий міській раді. Ніхто, жодних винних, мало того, жодна людина не отримала навіть догану. Тобто міського голову це все влаштовує, хоча це питання піднімалось і на сесіях. І саме тому, враховуючи, що у депутатів немає інших важелів впливу, тобто ми не призначаємо керівників комунальних підприємств, ми їх не звільняємо, ми їм не даємо догани, ми їм не виписуємо премії і не знімаємо премії. У нас є єдиний механізм впливу на виконавчу владу – це припинити повноваження міському голові за незаконні рішення і за те, що не виконує своїх повноважень як міський голова. Ну, по суті, саме такий проєкт рішення я і зареєстрував. От саме керівників цих департаментів, ДМБК і ЖКГ, ви сьогодні говорили про те, що їх необхідно замінити. А як же медицина, як же освіта? Якщо є ще багато різних у нас управлінні департаментів. Звичайно, наприклад, те ж саме опитування, про яке я кажу, про рівень комфортності, де ми на останньому місці в Україні серед всіх обласних центрів. Згідно цього опитування, ми на першому місці по рівню корупції в освіті. Але при цьому керівник управління освіти – це є товариш хороший міського голови. Відповідно, міського голову все влаштовує в департаменті освіти. Ну, якщо його влаштовує, то, наприклад, депутатський корпус це точно не влаштовує. Щодо департаменту ЖКГ, от говоримо про дороги, наприклад, була ситуація, коли активісти, да, вони влаштовували от такі ДТП, викликали поліцію, це була акція, так? Поліція оформляла ці ДТП штучні, і тоді ж на наступний день вулицю, наприклад, Щербанюка, ну, залатали асфальтним боєм. Ну, це ж тимчасове явище. Коли в Чернівцях перестануть латати ями і будуть капітально ремонтувати вулиці. Тому що дивлюся на комунальні підприємства, збиткові комунальні підприємства, які би мали, в принципі, заробляти, виділяється значна сума грошей. І цих коштів би було достатньо поміняти, ну, перекласти взагалі асфальт і всю бруківку. Дивіться, повноваження депутатів як представницького органу обмежуються тим, наприклад, по дорогам, що ми виділяємо кошти. Депутати определяють, скільки вони дають коштів на дороги, а скільки на медицину. Ну, якщо ми в минулому році виділили 50 мільйонів на дороги, а департамент ЖКХ по його звіту за 10 місяців зміг використати тільки 11 мільйонів, то скільки не виділяється грошей, ну, вони більше не можуть використати. Ну от звіт за 10 місяців, вони використали 11 мільйонів. Тому виділяли ми би 50, чи 100, чи 200, вони змогли використати тільки 11. В кінці того року всі керівники фракції підписали меморандум, коли ми в цьому році на початку задекларували, що виділимо на дороги 100 мільйонів гривень. Виконується меморандум? Ну, єдиний, хто не підписав цей меморандум, був міський голова. Зараз буде йти перерозподіл бюджету. Всього 13 мільйонів гривень було виділено в основному бюджеті, але у нас, за наслідками 2017 року, було 200 мільйонів невикористаних коштів. Тому до цих 13 мільйонів, які були в основному бюджеті, ми ще додамо 87 з цих невикористаних залишків і виділимо департаменту 100 мільйонів. Чітко визначений перелік доріг. Це головна, Руська, Героїв Майдану. Тобто кошти виділені і задекларовані на кошти задекларовані, що будуть виділені на початку року. Тому, будь ласка, організовуйте тендери, організовуйте всі ці паперові процедури для того, щоб потім
коли прийде осінь, ви нам не розказували, що ви щось там не змогли і щось там вам не вистачило. Дякую, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Будь ласка, говоріть. Алло. Алло, ми вас слухаємо. Я вас попрошу перетелефонувати. Ми обов'язково вас заслухаємо. Щодо доріг, щодо взагалі цього меморандуму, чому не підписав Олексій Каспрук? Ну, тому що більшість дій міського голови, вони не господарського, а політичного десь направлення. Тобто він не пояснював? Ні, він, якщо йому здається, що це йому буде невигідно політично, а він хоче постійно відокремлюватися. Він хоче, якби це була його ініціатива, він би, звичайно, ходив, підписував, ходив би по каналам, розказував, яку гарну ініціативу він започаткував. А якщо це запропонували депутати і вони підписались, ну десь політично він вважає, що йому неправильно підписувати цей меморандум. І неправильно звільняти керівників, і неправильно давати догани, депутати лише можуть пальцем помахати і сказати, ай-яй-яй, які ви погані. Звичайно, саме тому, що у міського голови політика на першому плані, саме тому ми маємо такий стан господарки, який є на сьогоднішній день в Чернівцях. Дякую, у нас є дзвіночок. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Алло, доброго дня. Будь ласка, говоріть доброго. Василь Сафонович, нас також телефонує Василь. Скажіть, будь ласка, якщо вам не тяжко, чому у нас от при в'їзді до міста зовсім не робиться дороги? Таке відчуття, як 100 років назад, може, даже гірше, немає рівної дороги, зовсім. Таке відчуття, що люди, не знаю, живуть в 19 столітті, мабуть. Ну, дивіться, це питання, я думаю, ставлять всі чернівчани, і особливо ті, які їздять там, неважливо, своїми машинами чи громадським транспортом. Тобто, ну, знову ж таки, повертаємося до того, що депутатський корпус виділяє кошти, а департамент житлово-комунального господарства, ну, в цьому випадку їх має реалізувати. Ну, якщо ми маємо такого керівника, який не може це зробити, ну, я кажу, що іншого якогось способу на це повпливати, ніж припиняти повноваження міському голові, у нас не існує. Можемо на сесії говорити про це скільки завгодно, але якщо міського голову це все влаштовує, ну, значить, керівник департаменту буде залишатись і надалі. Потрібно 28 голосів. Чи є достатня кількість голосів? Я от хочу знати конкретну відповідь. Тобто ви моніторили, ви спілкувалися, можливо, з депутатами, знаєте їхню позицію. Хто буде підтримувати, хто не буде підтримувати? Тобто є от... Дивіться, на сьогоднішній день я бачу буквально, ну, може, 4 депутатів, які там беззастережно підтримують міського голову. Всі інші чітко розуміють, що місто рухається, ну, зовсім не в тому напрямку, який потрібен чернівчанам. А скільки з цих вже, скажімо так, 38 людей і 38 депутатів наважиться проголосувати, ну, це вже інше питання, тому що, знову ж таки, вони обирались від політичних партій, і багато в чому їхнє рішення так само буде продиктовано тим, як до цього ставляться їхні керівники. Ну, ми чітко розуміємо так, що, наприклад, Народний фронт, ну, я вас запевняю, що там є депутати, які давно би вже припинили повноваження, проголосували за припинення повноважень міському голові. Ну, вони не можуть це зробити. Мало того, для того, щоб убезпечити себе, ну, Народний фронт, убезпечити від таких несподіванок, вони їм просто заборонять брати бюлетені, тому що чітко розуміють, що навіть серед цих депутатів Народного фронту багато хто хоче, ну, чітко розуміє, що треба припиняти повноваження цього міському голові. Дякую, у нас є наступний додзвонювач. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Андрій Ілюк неоднократно піднімав вопрос на сесії о снятті премії в розмірі 205% чиновників и направить эти средства для проезда пенсионеров маршрутки. Почему мэр Каспрук игнорирует эту инициативу? И готовы ли вы, Василий Сафронович, поддержать эту инициативу? Я прошу вас ответить на этот вопрос. Дякую, гарно вам за запитання. Будь ласка.
підтримуєте цю ініціативу чи не підтримуєте щодо цих коштів 205% премії, перенаправити на проїзд для пенсіонерів в громадському транспорті? Ну, дійсно, завдання влади – забезпечити можливість пенсіонерам пересуватись містом безкоштовно, як це передбачає закон. Робити це за рахунок премії чиновникам, ну, ви розумієте, в чому тут складність цього питання? Да, ми по рівню комфортності на останньому місці. Відповідно, провина нібито людей, які організовують це життя, ну, є, да? Але насправді, ну, провина не так цих самих чиновників, як їхнього керівника. Тому що ці самі люди працювали, працювали і раніше, і до Каспрука, і результати були в рази краще. І, звичайно, кожна людина має отримувати гідну оплату за свою працю. Ну, це ну, для мене, наприклад, складне питання. Ви брали премію? Тобто вам призначали премію 205%? Ви брали матеріальну допомогу, ви брали оздоровлення, у вас були додаткові там якісь надходження? Тобто хтось бере, а хтось не бере. У будь-якому випадку люди будуть рахувати гроші, чиновники будуть рахувати гроші керівників. Ну, дивіться, ну, я не є, скажімо так, звичайним чиновником, і ну, я з легкістю можу відмовитись від премії. Ну, скажімо так, я ну, відмовився від премії, але ну, я 25 років був підприємцем, бізнесменом, відповідно, мені набагато легше жити, ніж іншим чиновникам. Тому те, що я відмовився від премії, ну, це не можна переносити на всіх працівників міської ради. Забезпечити безкоштовний переїзд пенсіонерам треба обов'язково, але я не знаю, чи за рахунок премії чиновників, чи може якісь інші ресурси вишукувати. Єдине, що звертаючись до чиновників, що би я вас дуже просив, будь ласка, не приймайте участь у політичних справах. Тобто займайтесь господаркою. Нам вистачає одного мера, який політикою займається. Просто коли він втягує вас, чиновників, в політичні якісь ці розбірки, то від цього ще більше страждає все місто і господарка міста. Дякую. У нас є телефонний дзвінок. Доброго дня. Вітаю вас. Говоріть. Прошу. Алло, говоріть. Добрий вечір. Будь ласка, добрий вечір. Василь Петрович, у меня к вам такой вопрос. Вот, например, закончился топительный сезон. Все ЖЭКи обязаны провести и подвести итоги работы в зимний отопительный сезон. Никто абсолютно об этом не думает. У меня к вам просьба. Дайте задание коммунальному хозяйству, чтобы все ЖЭКи представили вам план работы подготовки к зимнему слою уже на следующий зимний сезон. Они сейчас хватятся в сентябре месяце, в октябре, и будут кричать, денег нет, некому работать. Вот сейчас надо составить план, отчитаться перед населением. Ни один, наверное, ЖЭК перед населением не отчитался. Не абсолютно. Я не говорю, что на свой дел, хотя бы зима. Зима тяжелая бывает всегда. И вот это я вас прошу. Возьміть на контроль, проведіть цю роботу. Вам огромне спасибо. Дякую, дякую гарно за пропозицію. Приємно, що телефонують небайдужі чернівчани, які переймаються долею і життям, розвитком нашого міста. Візьмете на контроль? Ну, ні, звичайно, на 100% дозвонювач правий. Підготовку до наступного опалювального сезону треба починати на наступний день після закінчення попереднього опалювального сезону. Але враховуючи, що секретар міської ради це не є, ну я не є керівником начальника житлово-комунального господарства, то прямих вказівок я не можу йому давати. Тобто я, звичайно, зверну увагу, звичайно, проконтролюю цей процес, але так, як реагують чиновники міської ради, підлеглі міського голови на депутатські якісь звернення, то я не знаю, чи буде з цього такий результат, який ну, мав би бути. Звичайно, це чітко підлеглі міського голови,
все, що треба зробити, звернути на це увагу, я зроблю. Але який буде результат, якщо міський голова буде залишатись цей самий, я не знаю. Дякую, у нас активні глядачі і слухачі. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ми слухаємо. Алло. Алло, доброго вечора. Доброго. Мене цікавить питання. Скажіть, будь ласка, вулицю Глінки планується ремонтувати? Тому що я в цю студію телефонувала, і пан Кошлір пообіцяв, що зроблять поточний ремонт. Но до сих пір ніхто і лопати туди не закинув гравія. І тим більше ви по цій вулиці також їздите практично кожен день. Просто соромно в центрі міста такі розвалини, знаєте, з Донбасу. Просто соромно і прошу вас, ну, зверніть увагу, ну, кінець-кінець, і облрада рядом, і місто, і туристів маса ходить, які вічно визмущаються, ну, соромно. Дякую. Дякую, дякую за ваше зауваження, запитання щодо Глінки. Буде, буде, не буде ремонтувати? Так, звичайно, да, їжу цією вулицею, бачу її стан так само, як і багатьох інших вулиць. Угу. Обов'язково, буквально завтра, незважаючи на те, що субота – робочий день, обов'язково наберу керівника департаменту і спитаю за цю вулицю. Ви знаєте, чернівчанка сказала про те, що місто в жахливому стані, але дуже дивно, от чиновники кажуть, що місто в поганому стані лише по телебаченню. Насправді у нас все добре. От чому таке відношення? Вони не бачать, у них рожеві окуляри. В чому проблема? Тому що більшість чиновників, керівників департаментів на сьогоднішній день – це не чиновники, а політики. Тобто, відповідно, їм здається, що якщо вони по телебаченню скажуть, що все добре, ну, то людям має від цього стати легше. Ну, насправді, ну, зовсім навпаки, це людей ще більше дратує, коли, наприклад, міський голова каже, що у нас нормальний стан доріг, і нема чого там по Фейсбукам чи в інших соціальних мережах розказувати про зраду. Ну, мабуть, інших аргументів у них немає, ніж сказати, що все добре. 4 травня буде звіт міського голови. Ну, от я запевняю, тобто, якщо хто його буде бачити, ну, і не буде бачити стану міста. Якщо би там буде дивитися якась людина з Франківська, з Тернополя, чи з будь-якого іншого міста, ну, він просто, послухаючи звіт міського голови, буде думати, що ми живемо просто в найкращому місті на землі. А для того, щоб переконатись, правдиві це слова чи ні, треба просто вийти на вулицю. Дякую, у нас є ще один дзвіночок. Вітаю вас, говоріть, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго. Ми вас слухаємо. У мене є два запитання. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, зараз в державі, як би дивись, є боротьба з корупцією. У мене перше питання. Чому депутати міської ради до сьогоднішнього дня за 4 роки не створили комісію по боротьбі з корупцією? Це перше. Друге, після Майдану в Київраді була створена депутатська комісія про перегляд рішень земельних питань. Це рішення про ефективне надання земельних ділянок, які не створюють юридичних наслідків. Тобто схема ухилення від оподаткування земельного податку або орендної плати. Це є повноваження депутатів міської ради. Чому за 4 роки ви, депутат або влада, не ставите питання про перегляд цих рішень, оскільки це є гроші громади, недоотримані до бюджету, до місцевого бюджету та інших бюджетів різних рівнів? Дякую. Гарно, дякую. Дякую. Щодо комісії по боротьбі з корупцією в Чернівецькій міській раді. Комісія по боротьбі з корупцією. Тобто у нас чиновника управління освіти затримують при отриманні хабаря 250 тисяч гривень, і міський голова його не звільняє, начальник управління освіти його не звільняє. Тобто вони всі кажуть, що у них нема на це повноважень, нема підстав. Вони чекають закінчення судового процесу і тільки після того кажуть, що будуть приймати якесь рішення. Тобто, коли вся країна бачить, що затримують чиновника і кошти при ньому, є заявник, який каже, я дав ці кошти, я дав перед цим частину коштів, ідуть додому до того чиновника і вдома знаходять ці помічені купюри. А міський голова і начальник управління освіти, ну, не бачить цьому підстав для звільнення такого чиновника. Тобто, ми можемо створити безліч комісій, в тому числі і комісію по корупції, але якщо ми неодноразово зверталися до правоохоронних органів, ну, наприклад, там найяскравий приклад про
генеральний план міста, який підроблений 2 роки назад. Було звернення до правоохоронних органів. Пройшло 2 роки, жодних зрушень. Іде слідство. Ну, слідство може ще 5 років іти. Тому це знову ж таки одна з причин того, що треба брати відповідальність на себе. І якщо сьогоднішній міський голова не справляється з такими чиновниками, не хоче брати на себе відповідальність про звільнення корупціонерів, ну, значить, треба це робити за нього. А ви зможете звільняти? Ви зможете звільняти людей? Тобто це треба мати, ну, силу волі, от взяти людину, звільнити. Це важко. Просто коли думати про одну ту людину, хабарника, якого ти звільняєш, ти краще подумай про все місто і про ті сотні і тисячі чернівчан, які від цього страждають. І коли на шальках Терезів стоїть судьба одного хабарника чи судьба всього міста, звичайно, треба ставати на сторону міста. І якщо такі чиновники, якщо від мого рішення буде залежати звільняти хабарника чи не звільняти, звичайно, моє рішення звільняти. Дякую, у нас є телефонний дзвінок. Вітаю вас. Будь ласка, говоріть. Алло. Добрий вечір. Доброго. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. У мене одне питання. Будь ласка. Десь 24 роки назад забрали там свій жилий дом на Каспрука. Дом. І обіцяли 24 роки назад снести дом, дати квартири і прочі, і прочі. Короче, это тянет уже 24 года, дом построили, нам не дали. И через 20 лет только приходят и говорят, а это наша земля. А мы даже не знали, что это их земля. И сейчас и писали к ней Федоруков 4 раза, и ответы, и департаменты, и депутаты, везде, везде писал. Мы решили, мы закупим дом, и здесь ничего. И было бы, что уже к этому, достойно. Хороший парень, мне сказали, не мешает ему, ему или как, хороший парень, ничего не имеет против. Вот как этот вопрос решили, понимаете, к кому обращаться, не знаю, что судите. То есть мы без денег, откуда у нас денег столько, судите. А там 5 семей живет. Дякую. Вот к кому обратиться, вы можете посоветовать? Дякую за запитання. Важко зрозуміти, я справді... На жаль, я не почув чітко питання. Я би вас дуже просив мені перезвонити особисто. Мій номер 050-581-4939. Я вас прошу, наберіть мене, будь ласка, після закінчення програми, і, ну, щоб я міг зрозуміти, що там відбувається, що сталося, і, звичайно, наскільки можу допомогти. От щодо змін, як ви бачите зміни чернівців після, ну, після того, як станете, наприклад, ВО або хтось інший стане ВО міського голови? Дивіться, спільна робота відповідальних професійних людей. Тобто, коли місто ставиться на першу сходинку, а потім все інше. Тобто, коли інтереси міста будуть переважати, коли буде спільна робота на інтереси міста, тоді і все вийде. І я можу розказувати і про громадський транспорт, про організацію, і про дороги, і про багато інших моментів. Тобто, але все залежить від того, як ти працюєш, з ким ти працюєш, яку ти собі мету ставиш. Тобто будете формувати команду? Дивіться, насправді команда сформована чернівчанами. Це той депутатський корпус, який є, і який у випадку припинення повноважень і сформує виконавчу гілку влади. Тобто це будуть, по суті, ті люди, яких направили чернівчани в міську раду, і відповідно від їх імені буде здійснюватись керівництво. Але, знову ж таки, якщо є бажання працювати, спільно на користь міста, ну то все вийде. Немає не питань, які не можна вирішити. Але якщо постійно посилатись на те, що там не дозволяє закон, це не можна, давайте почекаємо. Ну, чекати можна десятками років. А від політики, як гадаєте, зможете відійти, аби, ну, працювати для розвитку міста Чернівці? Якщо сьогодні політика заполонила от повністю Чернівецьку міську раду, весь апарат і у всіх чиновників? Дивіться, насправді, ну, мені, як представнику рідного міста, набагато легше, тому що ми, ну, не маємо керівництва в Києві, трошки важче, наприклад, Свободі, важче там Батьківщині, важче Самопомочі, тому що
вони десь залежні від свого партійного керівництва. Якщо на рівні держави, ми підходимо до президентських виборів, умовно кажучи, якщо основними кандидатами так стануться буде Порошенко і Тимошенко, то чітко цим двом політичним силам, по суті, заборонять приймати спільні рішення. Щоб не прийняла Батьківщина, БПП буде проти. Щоб не прийняла БПП чи ініціювала, Батьківщина буде проти. У рідного міста такої проблеми не існує, тому що ми не маємо політичного керівництва в Києві. Відповідно, це я сказав зараз БПП і Батьківщина. Це може бути хто завгодно, це може бути там За життя, Самопоміч, Свобода, будь-хто. Тому те, що є чверть депутатів міської ради, представники рідного міста, це є великий плюс, тому що це ті депутати, яким ніхто ніяких вказівок з Києва не буде давати, вони можуть чітко орієнтуватись на те, що потрібно чернівцям. А депутати рідного міста мають бачення того, як необхідно його змінювати? І за що в першу чергу треба братися? Звичайно, наприклад, такі депутати, як Михалішин, як Чінош, як Бишлей, Чесанов, це люди, які з великим досвідом і з досвідом успішним. Тобто, коли вони відповідали за місто, наприклад, там з 11 по 14 рік, ми займали найвищі місця в Україні по рівню комфорту. І дороги, до речі, капітально реміксером останнє робилося якраз в 12-му році. Саме в той період. Саме в той період. Дякую, у нас є телефонний дзвінок. Ми вас вітаємо. Прошу, говоріть, будь ласка. Алло. Я вибачаюся, але, мабуть, мене не розслушали хорошо. Я повторюю, після Майдану в Київраді було створено депутатську комісію про перегляд нікчемних рішень земельних питань. Чому ви за 4 роки не ініціюєте питання про перегляд рішень, які не створюють жодних юридичних наслідків? Тобто це ухилення від сплати податків за земельні ділянки. Рідному місту це відомо ще з керівництва Михалішина. Повноваження, так зрозуміло, що на зняття Каспрука є, а повноваження на перегляд рішень, які не створюють жодних юридичних наслідків, вроді як немає. Дякую. Гарно, дякую. Тож в Києві. В Раді перегляд рішень земельних питань, можливо, менше вето. Звичайно, зустрічався, неодноразово, ми знаємо один одного вже 10 років. Мова йде про те, що багато ринків в Чернівцях, в першу чергу Калинівський ринок, не платить земельний податок. І при тому, що ми вважаємо, що Калинівський ринок – надуспішне підприємство, насправді, якщо б ми віддали землю в оренду тим підприємцям, які є на Калинівському ринку, умовно кажучи, є 20 тисяч підприємців, 10 тисяч торгових місць. Якщо ми цим 10 тисячі підприємцям віддали би просто цю землю в оренду, кожному під своїм контейнером, то місто отримало би мінімум на 10 мільйонів в рік більше, ніж сьогодні ми отримаємо від такого господарювання, яке є сьогодні. Сьогодні Калинівський ринок не платить жодної копійки земельного податку. А добробут? Добробут – приватний ринок, тому мені важко сказати, він оренду точно не платить, тому що землю він викупив ще при Миколі Трохимовичі Федоруку. Чи платить він земельний податок, я вам прямо зараз сказати не можу. Мало того, коли я намагаюся щось узнати, наприклад, про той же добробут, то чітко мені кажуть, це політичне замовлення, туди не лізьте, це ваші опоненти. І десь це так само створює той момент, що не можу отримати інформацію, наприклад, про той же добробут, скільки він платить і чи взагалі він платить земельний податок. Цікава інформація. Вам гарно дякую. У нас є наступний додзвонювач. Ми вас вітаємо. Говоріть, слухаємо. Так. Будь ласка. Юра, це про мене. Всім відомо, що театр починається з вішалки. А от такий огромний, красивий, городський парк Шевченка, центральный вход вообще не смотрится. Его почему-то там, где барельеф есть, парк, городской парк отдыха имени Тараса Шевченко, этот барельеф закрасили одной и той же краской, что и все полно. С правой стороны, что парк был основан такой-то, там барельеф хороший, красили тоже. И получается, из-за противоположной стороны улицы смотришь, как будто куда входишь, не знаешь. Некрасиво. Барельеф надо выделить зелененьким, нежным и прочее, чтобы смотрелось,
Это не смотрится. Ну, абсолютно не смотрится. Я уже несколько раз туда ходил, и сегодня еще проходил, и думаю, елки зеленые, ну, некрасиво. Дякую, щодо центрального входу в парк Тараса Шевченка у нас, ну, дійсно, не дуже гарний вигляд. Дивіться, ну, якби це було найбільшою проблемою чернівців, тобто, але насправді це дійсно треба це зробити, треба виділити цей напис. Треба зробити фасад, але для цього є директор цього комунального підприємства. Але враховуючи, що цей директор комунального підприємства директором там вже більше 20 років, то, мабуть, розраховувати на якісь зміни на краще, ну, десь не варто. Може, ця людина там десь і хороша, але коли вона вже, ну, більше 20 років очолює парк, ну, точно, вона вже, наприклад, цих моментів, ну, не бачить, тому що... Тобто ви прихильник частіше змінювати керівників підприємств, департаментів, управлінь? Ну, 20 років, ну, за 20 років не змінило, значить, треба частіше змінювати. Ну, частіше, ніж 20 років, це точно. Ну, найкращий варіант, це скільки? Раз 5 років? Ні, скільки має довгий? Дивіться, я думаю, що керівника підприємства треба обирати раз на 5 років. 5 років попрацював і на загальних підставах, іди, будь ласка, на наступний конкурс і доводь, що ти і далі являєшся найкращою кандидатурою на цю посаду. Відповідно звітувати. Відповідно звітувати, звичайно. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок, він буде у нас вже останнім. Ми вас слухаємо, говоріть. Добре. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Доброго. Доброго вечора. Шановна студія, шановна ведуча, і шановний пан Василь Сафронович, от я хочу сказати одно. Скажіть, пожалуйста, скільки можна дзвонити на ваш телефон, але ви його не берете? Це раз. Другий раз. Скажіть, чому, на яких правах Каспрук виписав собі 200 тисяч премії, коли город такий, вибачте, бардак твориться, не можна дивитися, дома ошарпані, водосточні труби поржавіли, попадали, криші дирави течуть, а він собі 200 тисяч виписав премії, дуже приємно. Тепер іще одно, скажіть, пожалуйста, я дуже довольна і хотіла би поблагодарити родичів Ілюка Андрія, що воспитали такого хорошого, чесного, порядного людину він став. От скажіть, пожалуйста, пропонував Андрій надати соціальні кошти сім'ям малообезпеченим. Ми зрозуміли, вам гарно дякую. Ми вас зрозуміли. Ми на це питання вже відповідали, наскільки я пам'ятаю. Щодо 205% премій також відповідали. Чому ж не піднімаєте слухавку? Аспасія Васильівна, я приходив до вас додому. На жаль, це було десь 2 тижні тому. Сусіди сказали, що вас нема, що ви перебуваєте в лікарні. Я обов'язково зайду до вас ще раз. Угу. От я ще хочу обов'язково запитати про відкликання депутатів від самопомочі. Заявили, що процес уже все припинився, тому що викрали документи. Взагалі, це була політична заява, це не політична заява. Можливо, їм не вдалося зібрати кількість підписів, чи вдалося зібрати. Що ви знаєте? Вони зверталися до поліції. Дивіться, я з повагою ставлюсь до партії «Самопоміч». Мені здається, що вони в цій ситуації виглядають, ну, трошки негарно з цим викраденням. Я не хотів би коментувати, тому що дійсно відношусь з повагою до їхнього лідера, до їхньої партії. Бажаємо успіху в майбутньому. І, в принципі, якщо вони будуть в наступному депутатському корпусі, і, наприклад, наша політична сила буде в наступному депутатському корпусі, я дуже би хотів з ними співпрацювати. Яке майбутнє у Чернівцях, в Чернівці, у чернівчан після кінця травня? Оцього травня. Дивіться, насправді, ну, от такий стан, як сьогодні, ну, мені здається, ну, як, ну, мабуть, може ще бути гірше, але тільки в тому випадку, якщо ми все залишимо без змін. Тобто нам треба чітко прийняти для себе рішення,
що ми хочемо жити краще. Все, треба міняти життя на краще. Просто як це зробити з цим міським головою, ну, я не бачу. Тобто, працюючи з ним в одному депутатському корпусі 2.5 роки, ну, скільки не було десь намагань щось зробити разом, тобто все, він чітко приділяє, всі депутати вороги, всі фракції вороги, один він Д'Артаньян, а всі інші погані. Ну так не буває, так не може бути. Давайте ще позитиву звернемося до чернівчан, до наших слухачів, до наших глядачів. Можливо, з позитивом, яке місто в нас буде за короткий період часу. Дивіться, ну, я не знаю, як там відбудеться в травні місяці, в червні, припинять міському голові чи не припинять. Ну, не це є важливим, а важливим є те, наскільки комфортним, приємним буде проживання в нашому місті. Тому я зроблю все для того, щоб життя було комфортніше, ну, відповідно, чітко в це вірю. Я вам гарно дякую. Дякую за те, що завітали до студії, відповіли на мої запитання, на запитання глядачів, слухачів. Дуже приємно, що на сьогодні діалог таки відбувся. Я хочу нагадати, що гостем програми «Діалоги» сьогодні був секретар Чернівецької міської ради Василь Продан. Я вам гарно дякую за ваші дзвінки, за вашу активність. Залишайтесь з нами. Побачимось.